15 хвилин буде, через 20 хвилин буде. Віталію, а можете розказати, для чого сьогодні тут взагалі всі зібралися? Є така українська традиція, коли права українців на їхній політичний вибір, на цивілізаційний вибір починають забирати або ігнорувати, українці виходять на це місце. І якщо дощ, беруть парасольки і термоси з чаєм, якщо така тепла погода, як зараз, то беруть каву. Ну, власне, заради цього і зібралися. Сьогодні та людина, яка тимчасово знаходиться в кріслі глави держави, по суті, визнала те, що розпочалася акція капітуляції. Цей процес спробують провести через парламент, цей процес спробують провести через суспільство. Так от, у мене особисто є абсолютно щире переконання, що громадяни України, яким країна є не порожній звук, вони мають сказати своє слово проти цього процесу. Населенню цієї території буде традиційно до лампочки. Ну, відповідно, ті, хто вважає себе громадянами, вони будуть брати каву і говорити голосно про свою позицію. Зрештою, нам це гарантує Конституція. Поки що це не заборонили, не зелені. Ну, власне, і все. Вийти каву. Олексію, ветерани закликали вийти сьогодні на Майдан. З чим ви прийшли? Слава Україні! Пользуясь случаем, я хочу обратиться ко всем бойовым побратимам со всех подразделений, с Национальной гвардии, ВСУ, с добровольческих подразделений, с призывом забыть все негоразды, все грязги политические, которые у нас были. Ведь сейчас, после сегодняшнего заявления нашего президента, мы все прекрасно понимаем, что Украина понадусает. То есть сейчас стоит вызов. Либо Украина, либо будет какая-то непонятная федеральный округ Южной Новороссии, или еще бог знает, как это будет называться. Нет никакой формулы Штайнмайера. В Минских договоренностях, которые были подписаны в 2015 году, о таких даже словах не упоминается. Мало того, среди 13 пунктов Минских договоренностей нет ни одной буквы, ни одной запятой, которая говорит об отводе украинских войск с будь каких позиций. Там идет речь только об отводе тяжелого вооружения, да, такое есть, и об отводе, выводе всех вооруженных формирований, незаконных вооруженных формирований, имеется в виду ДНР, ЛНР и все, что мы, извините за выражение, это говно, которое вооруженное сейчас находится на оккупированных территориях. То, что мы сегодня услышали, лично я, как подготовку к капитуляции, назвать не могу. Именно поэтому мы вышли сюда, чтобы высказать свою гражданскую позицию. Не дуже багато зараз людей. Як ви думаєте, більше збереться чи ні? Ну, во-первых, ми знаходимося в Києві, і Київ достатньо город большой, но мені вже дзвонять бойові побратими з різних городів. Вони вже готові видвигатися на Київ, вони готові к мирним протестним акціям. Ведь каждый из них знает, чем, каким потом и кровью доставался нам мир в наших городах, в том числе и в Києві. И сейчас все просто так взять и слить можно, конечно, но как потом смотреть в глаза, глаза матерей и жен погибших людей. А вы слухали сьогодні брифинг Зеленського про розведення військ? Так, я слышал сьогодні брифинг про розведення військ. Очень интересно, как мы в зиму собрались отходить с оборудованных позиций с чистой пули, и почему мы должны отходить, находясь на своей земле. И хорошо, а куда-то идут оккупанты? На 3 километра, на 5 километров, а что дальше? То есть они отойдут на 5 километров, будут опять находиться на нашей земле. Чем отличается это от оккупации, которая есть сейчас? Просичимся до вас. А можна пару слів? З чим ви сьогодні прийшли на Майдан? Я так розумію, ви прийшли бомби підтримати ветеранів. Бомби нема, можу продемонструвати. Ми прийшли поспілкуватися, подумати, підтримати і говорити. Ті надзвичайні політичні події, які буквально сьогодні відбулися в житті наших Миколаїв. Мова йде про підписання українською стороною тої частини угод, які передбачають реалізацію так званої формули Штайнмайєра. Сьогодні фракція ЄС вже заявила, що проти. Як будете діяти далі в парламенті, можливо, на міжнародній арені? Фракція ЄС, як відомо, в парламенті використовує суто парламентські методи боротьби. І ніяк інакше. Як ми будемо діяти, я думаю, це буде певним сюрпризом для наших політичних опонентів. Дякую вам. Я знаю, пойти. Я знаю, пойти.
можете розказати, чого ви сьогодні прийшли на Майдан? Все бігають. Я вийшов на Майдан тому, що ми дуже довго розмовляли про червоні лінії, а сьогодні є вірогідність, що відбулася чорна яма. Тобто те, до чого вели всі інші червоні лінії. Зараз вже не спроба, вже конкретні дії, тому що здати все, за що Україна воювала майже 6 років, що воювали ми. Тому після сьогоднішнього брифінгу дуже хочеться почути відповіді, побачити певні документи, щоб зрозуміти для себе, що це таке. Це якесь непорозуміння або державна зрада. І поки що все кажуть про те, що це друг. Ви спілкувалися з людьми, от зараз не дуже так, в принципі, є багато, але вони всі дуже активні. Про що говорять? То як хочуть діяти далі, про що взагалі зараз йде мова? Як люди поставилися до того, що сьогодні відбулося? Люди обурені. Люди обурені і люди чекають відповіді. І в залежності від цієї відповіді люди будуть реагувати. Тому що якщо хтось очікує, що це пройде так і ми спіткнемося, він помиляється. Він помиляється, бо ми заплатили за це дуже велику ціну, без пафосу заплатили. Зараз ми очікуємо відповідь, і ми її отримуємо. Той або інший спосіб. Щодо розведення військ, от сьогоднішня новина, як вам? Саме моя бригада стояла на цьому місці. Саме моя бригада звільняла там села. І якщо це буде зроблено, це буде зрада нас і всіх тих підрозділів, які протягом 5 років відстоювали і відсовували цю зону в сторону противника. І це буде зрада всій армії, всій Україні. Це неможливо і я думаю, цього не буде. Сказати усім, хто сьогодні за нами слідкує, подивіться, все більше і більше людей доєднується, і все більше людей підходить сюди на Майдан.
І як Ідерш слушно сказав, то так виглядає, що добру половину цих людей ми знаємо одне одного в обличчя. Можливо, не персонально, але ми перетиналися на різних акціях, ми перетиналися з різноманітною позицією, ми боролися за ті самі питання, ми боролися за свою Україну. І ви знаєте, я пам'ятаю ту ніч, першу ніч 21 листопада, коли студенти вийшли на Майдан. Тоді вийшли студенти, зокрема, у нас у Львові, Українського католицького університету, університету Франка і Львівської політехніки. Так, їх тоді було мало, але вийшовши, вони почали дали старт величезній революції. Сьогодні нас вже тут є набагато більше. І це люди, які набагато чіткіше, ніж тоді студенти, знають ціну своєї державності. Вони набагато чіткіше знають, наскільки важко було боротися і чому вони сьогодні не хочуть це все кинути. Не хочуть опускати лапки, а хочуть дійсно ставати до боротьби і захищати те, що нам вдалося відвоювати. Бо я хотіла би наголосити, ми насправді за цей час відвоювали дуже-дуже багато. Дуже багато хто каже, знаєте, оці всі зелепоти, тролі, московська всяка наволоч констатує, що от що такого було зроблено за цих 5 років, нічого такого, от взяли, накралися, замість того, щоб держава розвивалася. А я як міжнародний, як політолог, як активна людина, я точно усвідомлюю, що якщо хоч хтось з вас прочитає стенограму Ради нацбезпеки і оборони від 28 лютого 2014 року, ви усвідомите, що Україна була в таких реаліях, коли вона взагалі не мала існувати. Та в таких умовах, коли пустий бюджет, немає армії, шалений зовнішній борг і взагалі нас на кордоні стоїть Путін зі своїми мільйонними арміями, держави не мало бути. А ми не тільки те, що встояли завдяки спільним зусиллям волонтерів, добровольців, але, зокрема, дуже-дуже-дуже чіткої позиції новообраної у 2014 році влади, ми не тільки встояли. Ми почали розвиватися, ми наростили сили, ми зменшили борг, ми здобули економічну стабільність. І зрештою люди жили як люди в державі, в якій йшла війна. Тобто ось це було найважливіше. А наші люди, перепрошую, зажралися до такої степені, що їм там не вистачає грошей на Сейшели, чи не вистачає грошей десь там на All-Inclusive Туреччини, їм не вистачає грошей на нову хату чи на нову машину. У нас була і є сьогодні держава. І це, напевне, найважливіший момент. Ми сьогодні маємо відстояти державу, і тоді буде все. Правда, нам сьогодні пропонують не державу, нам планують просто стати шматою, путінською шматою. Дайте відповідь собі на запитання. Ви готові бути шматою? Ви готові бути слугами? Ви готові бути ніким? Ви готові сидіти по концтаборах і тюрмах? Ви готові позбуватися рідного дому, бо комусь так захотілося? Ви готові підтримувати диктатуру? Ось ці всі питання нам пропонують, зрештою, і підписанням того всього, що відбулося сьогодні. І таких моментів є багато. Це і драконівські закони, 10.09, 10.53, 10.72 і багато-багато-багато інших, які порушують умови з угоди про асоціацію. Але, бачите, цими всіма законами можна розбиратися, якщо у нас є країна. Сьогодні Путлер пропонує нам її знищити нашими власними руками. І я зараз іду до Гліба Бабіча, щоб проговорити те, що відбувається, то ще й так. Скажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні прийшли на Майдан? Ви наверняка сьогодні смотрели і слушали брифінг президента. Там були такі слова про те, що він зможе сам захистити територію, тому що пройде якийсь там референдум, якийсь там було виявлення, але точно буде вибори на Донбасі не під дулами автоматів. Вам нічого не напоминає? Я тільки що говорив о тому, що ми самі находились в состоянии, когда впервые после многих лет жизни в независимой Украине, при всех проблемах, мы были свободны, и мы оказались в ситуации, когда зеленые человечки с автоматами, в общем-то, принуждали людей выходить из дома и делать выбор, которого они не хотят. И это было сопряжено с жизнью, с потерей жизни. И то, что сегодня говорил президент, что он гарантирует, это
бачиш, ми маємо право. Знаєте, от емоцій не можеш виражити, от хочеться прямо таким простим словом висказати. Потому что если сегодня мы не можем добиться гарантии безопасности наших граждан, находящихся в оккупированной территории, имея столько лет, имели поддержку на европейских институций, если международные организации не могли войти на эти территории, потому что Путин был против, потому что ему он не может показать, он не, вернее, ему невыгодно показывать вот те все зверские убийства на оккупированных территориях и вот, вот тот страх людей, которые живут в оккупации, которые, в общем-то, существуют, они живут только одной надеждой, что мы освободим наши территории. И подобные сегодня заявления, то, что мы неоднократно обращались и говорили о недопустимости подписания такой угоды плана Штайнмайера, это навязанное Путину действие. И просто сегодня мы можем потерять вообще государственность. Мы снова окажемся сателлитом Российской империи. Вы говорили с Крымом уже сегодня? Что-то вот оттуда приходили какие-то сигналы, реакция на сегодняшний? Крым, вот эти все полгода жил вот такой надеждой, что эти изменения, которые у нас произошли после выборов, они не снимут с повестки дня Крым, освобождение Крыма. Но тревога, она усилилась сейчас. Сейчас уже в Крыму считают, что Украина готова сдать, ради своего благополучия сдать Крым. А вы как считаете? А я считаю, что Украина – это украинский народ, а не президент и его команда. Президент, он будет тогда президентом Украины, когда он будет защищать интересы этого государства и не будет идти на поводу у врагов наших. Как действовать сейчас? И что делать людям сейчас? Как организовываться? Вот сегодня пришли на Майдан. Каково ваше видение? Кияне должны четко для себя уяснить, что война не где-то, что Путину нужен не только Крым, Путину нужна вся Украина. Это не будет спокойствия в стране нашей до тех пор, пока мы не освободим оккупированные территории. И активная часть Киева должна на такие вызовы реагировать как общество, как вот люди, которым не безразличны. Это, знаете, я вот сейчас стоял и думал, сегодняшнее вот это соглашение, и я нахожусь здесь в чувстве того, что все, я не могу не думать о том, что Киев уже не независим. Я имею в виду, как столица Украины, уже не свободен. Понимаете, как столица Украины. Вы теряли свободу. Вы можете объяснить короткими фразами, да, для людей, что это означает, потеря свободы? Как живет человек, который реально свободу потерял? Ты меньше всего думаешь о каких-то благах, обычных бытовых. У тебя вся твоя душа, все твои мысли
все время сосредоточены на одном. Это обрести свободу, достоинство свое сохранить, честь и быть вильным. Вот это слово на русский не переведешь. Я скажу, що це такий президент, не насправді дуже дивні відчуття, тому що тут є певна застрога, але є і певна теплота. Теплота того, що люди приходять, люди пишуть. Мені зараз повідомлення купу просто смс, що ми їдемо, чекайте нас. І це значить, що молодь, це значить, що українці готові відстояти свою державу. Вони не будуть здаватися, вони не будуть накриватися цією зеленою хвилею. Те, що сьогодні відбулося, це перетин червоних ліній. Ми не будемо здавати нашу територію, ми не будемо здавати нашу Україну. Тому ми тут, хто не байдужий до України, приходьте на Майдан, ми вас чекаємо. Людей більше вже. Шаман шоу, він в Бурятії йшов, шаман, щоб ті мабуті напливне, шаман напливне, це такі послані, які-то там. Та ні, трошки. От вони виходять, офіс проїм такі, у нас просто, от останні у них на вихідні було. Ви нас просто хоча б не бійте. Ні, я просто не бійте. Де Віталій? Де Віталій? Де Віталій? Чому їх випросили? Ні.
Yeah.